Попереджати потрібно. Знову підглядаєш за мною? Ну скільки можна? Трохи не з'їв козюлю свою. Привіт! Що з тобою робити, а? Так, ану, доповідай мені тоді. Чи вдалося тобі проспівати літери і звуки? Це було цікаво? Скажіть, лише чесно. А грали, хто перший зіб'ється з ритму? Мені дуже подобається грати в цю гру. Так, я пропоную не гаяти час, а одразу розпочати. І нам потрібна з тобою невеличка розминка. Тим паче я впевнений, ти знаєш, що з цим робити. Потрібно назвати всі звуки, які тут є. Що це за звук? Що це за літера, який звук вона позначає? У. У. Якщо не пам'ятаєш, просто повторюй за мною. Домовились? Я сподіваюся, що ми забудемо про козюлю. І ти нікому не розповідатимеш. Це що за літера? Губки правильно робимо так. О. А це? А. Я навіть в питанні назвав цю літеру. А це. А. Правильно. Е. А ось ця? И. А цю пам'ятаєш, як називається ця буква? Ю. Ю. А це в нас? Ї. Повторюй обов'язково за мною. Ї. А це, найулюбленіша, мабуть, буква, правда? Я. Так, обов'язково повторюй. А це? Є. Є. А це остання в нас? І. Бачиш, вона найменша тут літера. Я пропоную взяти 3 літери і до них вже потім приставляти ось ці. Які б літери нам взяти, а? Можливо, ти підкажеш? Давай, я вже придумав. Це будуть коротенькі літери. Коротенькі за звучанням. Ось ці. Мені так подобається змінювати літери, коли я клацаю пальцями. Пам'ятаєш, який звук позначає ця літера? М. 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 Давай разом. М. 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 А ця літера який звук позначає? Л. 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 Тільки ми не протягуємо його, це не ли, а це л. Він коротенький. А цей, напевне, пам'ятаєш. Пам'ятаєш, в нас було слово ок. І це звук к. Я пропоную до цих літер додати інші літери і спробувати їх об'єднати. Щось мені підказує, що в тебе це і без мене може вийти. Але давай, в будь-якому разі я допоможу тобі. Домовились? Поїхали. Додаємо літери. Що це за літера? Ю. Що Ю робить з іншими звуками? Пом'якшує їх. Тому М перетворюється на М. І ми читаємо це як мю. А якщо з Л поєднати Ю, як це буде звучати? Лю. Люблю. Лю. А К поєднати з Ю. Що вийде в нас? Кю. Такий смішний, правда? Такі смішні звуки поєднуються. Кю. Так, давай іншу літеру сюди приставимо. Поїхали?
Що це за літера? Як вона звучить? Об'єднуємо. Ме. Як кози. Ме. Правда? А поєднаємо. Як буде звучати? Ле. Скажи, нічого складного начебто і нема. Правда? А якщо к поєднати зі звуком що в нас вийде? Ке. Бачиш, дуже просто. Добре, змінюємо Перепрошую, щось не працює в мене. Я не розумію, в чому справа. Слухай, можливо, ти мені допоможеш? В мене є син. Так ось, коли в мене щось не виходить, він підходить до мене і каже: татко, а давай ти клацнеш своїми пальцями, як завжди, а я плесну в долоні. І завжди, коли він так робить, в мене одразу все виходить добре. Допоможеш мені? Просто на 3-4 потрібно хлопнути в долоні. Домовились? Дуже сподіваюся на твою допомогу. Давай, на 3-4 це робимо. 3-4. Мабуть, погано плескаєш. Давай ще раз. Трішки сильніше. Домовились? Давай, на 3-4. 3-4. Бачиш? Ось це нормально вже вийшло. Який звук позначає ця буква? И. Давай поєднаємо. М-и. Ми. До речі, це як ми з тобою, правда? Ми. Це ціле слово вийшло в нас. А давай Л поєднаємо зі звуком И. Що це буде? Л-и. Ли. Ли. Бачиш? Нічого складного. Тепер давай поєднаємо звуки К цієї літери і звук И. К-и. Разом. Ки. Ки. Бачиш? Взагалі нічого складного. Давай з И розібралися. Ну, давай виженемо її і замінимо іншою літерою. Домовились? Допоможи мені, будь ласка. На 3-4. Давай. 3-4. Слухай, мені так подобається, що все виходить. Дякую тобі велике за допомогу. Давай, пам'ятаєш, який звук позначає ця літера? У. А ну, давай-ка спробуємо поєднати М та У. Що буде? Му. Як корова, правда? Му. А давай поєднаємо Л та У. Лу. Мені здається, що ти можеш це робити навіть без мене. А ну, давай К та У поєднаєш. Що вийде? К-у. Ку. Ку. Ти молодець. Ку-ку прям. Правда? Так, мені знову потрібна твоя допомога. Замінюємо ці літери, останню. На 3-4. 3-4. Знову погано плескаєш? Ну, аж прошу тебе, нормально. Як підглядати за мною, як я ковиряюся у носі, то ти можеш добре, правда? А плеснути нормально не можеш, виявляється. Давай, змінимо вже ці літери, вони ж навіть не цікаві. На 3-4. 3-4. О, здорово все вийшло. Так і потрібно було одразу все робити. Як в тебе це вийшло? Що ти робиш? Ти мене вдруге лякаєш за сьогодні. В мене ось мурашки по тілу йдуть. Як це вийшло в тебе? Я дійсно наляканий. Не роби так, будь ласка. Я сподіваюся, що ти більше такого не зробиш.
Так, давай швидше вже будемо. Я переляканий, швидше будемо закінчувати це все. М-а. Якщо об'єднати, що буде? Ма. Л-а. Об'єднуємо. Ла. А, давай без мене. К-а. Ка. Добре. Бачиш, все дуже просто. Я пропоную, далі просто замінити ці, знову ж таки, А замінити на щось інше. Наприклад, на О. Давай, на 3-4. Тільки допомагай мені, Тільки обережно допомагай мені, будь ласочка. Добре? Мені хочеться, щоб все було добре. Прошу. На 3-4. 3-4. Я ж просив одну літеру змінити. А в тебе що вийшло? Ох же ж ця дитина. А, я зрозумів, що тобі хотілося зробити. Було ма, а стало ма-ма. Просто двічі написалося і стало слово мама. А тут було ла, а стало ла-ла-ла. Бачиш, якась пісня виходить, правда? А тут було ка, а стало кака. Кака. Ну ти даєш. В мене соплі, в тебе какі якісь там. Так, я пропоную слова ці прибрати, а просто тут поставити нову літеру. Домовились? Давай, на 3-4. Tільки більше без таких приколів. Я тебе дуже прошу. Хоча це краще, ніж зі мною щось трапиться. Давай, 3-4. О, те, що треба було до цього зробити. Це в нас О. Давай поєднаємо м-о. Буде мо. Правильно. А л-о. Поєднаєш без мене? Ло. Правильно, ло. Так, ну і останнє, що в нас залишилось? К з О поєднати. Буде ко. Як коза якась, правда? Що маємо? Мо, ло, ко. Ціле слово маємо. Давай подивимось на це молоко. Допомагай мені обов'язково. Домовились? 3-4. Бачиш, ось нам і молоко. Так, я пропоную щось інше взяти. Інші літери, наприклад. Спробуємо? Так, тільки без приколів, будь ласка. Мені вже на сьогодні вистачило. Повір мені. Досить. Так, давай. 3-4 і якусь приколюху сюди витягнемо. Домовились? 3-4. Чу. А куди воно все ділося? Чому не... Я ж просив просто на щось інше цікаве замінити. Ти серйозно? Знову? Як тобі це вдається? Я цю футболку викинув ще півроку тому. Ну ти даєш, слухай. Прям якісь чарівні в тебе долоні. І в мене знову мурашки по всьому тілу йдуть. До речі, а що ти більше мурашки пішли, я згадав, холод. Ти що більше полюбляєш? Літо чи зиму? Я полюбляю зиму. Давай щось сюди намалюємо. На 3-4. Тільки разом. Домовились? Тільки більше без приколів. Я серйозно вже прошу. Будь ласка. Давай, на 3-4. 3-4. О, це дійсно прикольно. Тобі це подобається? Мені це. Я сноубордіст. Дійсно, до речі, я дуже непогано катаюся. Я серйозно. Так, це в нас що? Це зима. А це в нас
Море. Море, жара, літо. Так, давай візьмемо якісь слова. Ну, треба ж це підписати. Що тут, що є що. Правда? Давай, на 3 тут зиму потрібно написати, мені здається. Це точно. На 3-4, щоб з'явилося це слово. Зима. Давай. Тільки допомагай, будь ласка. 3-4. Ой, ми неоднаково клацнули. Давай ще раз. Тільки нормально, щоб більше не переклацували. Добре? Давай. 3-4. О! Одразу написали слово зима. Ну, прикольно. Давай його прочитаємо. Зима. О, нова футболочка. Дякую. Дякую. Стоп. Де моя борода? Що ти робиш? Нащо це? Я її стільки років вирощував. Я ж буду мерзнути без неї. А! За що? Плакати буду. Сильно. Всю ніч. Ладно, я сильний чоловік. Я це переживу. Давай читати. Разом. Зима. М неможливо розтягнути. Тому м коротенько. Ну, є люди, які намагаються мичати, але м не тягнеться. Ма. Пам'ятаєш, як в тебе вийшло зробити ма-ма? Буквально пару хвилин тому. Так, дивись. Тепер нам потрібно море. Правильно? Давай на 3-4. 3-4. Дивись, м не тягнеться, о тягнеться. Р та е також тягнуться. Давай м та о об'єднаємо. Що вийде в нас? Мо. А далі протягнемо. Море. Бачиш, ми легко читаємо слово. Як зима, так і море. Я пропоную рухатися далі. Давай на 3-4. 3-4. А, ми зараз, знаєш, що з тобою зробимо? Ми підіймемо це зима вгору і перетворимо його. Ще раз напишемо зима. Хоча ні. Давай напишемо море. Домовились? Море, і я навіть знаю, на що ми його перетворимо. Це слово саме. Змінюючи літери і звуки. Ну, як це в нас буває. Давай, на 3-4. 3-4. О, знову вийшло все. Круто. Та ладно. Знову. Ну ти жартуєш. Ну скільки можна? О, слухай. А як тобі вдалося бороду повернути мені? Оце справжнє диво. Я за нею так скучив. Дякую тобі велике. От бачу, є в тебе совість. Молодець, молодець. Так, давай тепер в слові море замінимо на о. Разом це робимо. Домовились? Давай. 3-4. А тепер додамо ще один звук. З. З. Давай. Так само на 3-4. 3-4. Слухай, я так тобі вдячен, що борода повернулася. Я прям щасливий. Дякую. Бачиш, ми отримали мороз. Так, і я думаю ось про що. Можливо, тобі хотілося просто, щоб я змерз, тому без бороди залишали мене. Так? Ну більше не треба так робити. А то давай зараз виведемо картинку, як я міг змерзнути без бороди. Давай на 3-4.
3, 4. О, так я, на твій погляд, повинен був змерзнути. Правда? О, прикольна футболка. Ще одна. Дякую. Знову без бороди? Ти реально знущаєшся? Я ж реально так буду мерзнути. В мене ж тут стільки було тепла. Не любиш ти мене. Бачу по очах, не любиш. Я навіть не так буду мерзнути. Ану давай швидко на 3-4. 3-4. Я ось так буду мерзнути. Скажи чесно, тобі мене не шкода? Ну я серйозно. Я навіть не так буду мерзнути. Напевно, що я буду мерзнути. Давай на 3-4 вже допомагай мені. 3-4. Я ось так буду мерзнути без своєї бороди. Як ти можеш так зі мною обходитись? Не можу зрозуміти. Ну ти диви. Так, давай приберемо, бо я на нього дивлюся і в мене мурашки йдуть, і мені холодніше ще стає. Давай, прибираємо, тільки разом, ну допомагай мені вже. Раз допомагаєш так сьогодні. Так сильно допомагаєш. На 3-4. 3-4. О, хоча б пішов звідси. Так, я пропоную більше зі мною такого не робити. А бороду мені якось потрібно буде повернути. Я поки що не знаю як. І мені здається, що ти не контролюєш цей процес. Правда? Тому і виходить всяка незрозуміла річ. Трохи не посварився. Так. З мене на сьогодні досить. Чесно, мені цих пригод ось так. Я пропоную вже наступного разу зустрітися. І ти обов'язково поспіваєш ті сполучення звуків. Вдома я прям дуже сильно на тебе розраховую. Домовились? Я дуже хочу, щоб в тебе виходило вигравати завжди у будь-кого з дорослих і не збиватися з ритму. З ритму самих кльових пісень. Ну, а я був радий тебе бачити. І дуже скоро знову побачимось, якщо я не змерзну ніде. Жартую, звичайно, не змерзну. Побачимось. Бувай, бувай!